Обама був першим кандидатом на посаду президента, який активно проводив кампанію через мережу інтернет. Як також використав світову павутину для збору коштів на свою підтримку. У четвер Обама знову вдався до кроку нетрадиційного для попередніх президентів. Він провів першу інтернет-конференцію, взяти участь у якій могли пересічні американці, розповідає Марія Юнко. Під час Великої депресії президент Рузвельт звертався до нації за допомогою радіо. Попереду нас довгий шлях, але ми вже ним йдемо. Сьогодні, в час економічної рецесії, президент Обама використовує інтернет. Ще під час своєї передвиборчої кампанії Обама відвідав народні збори у багатьох великих і малих містах, завойовуючи підтримку американців. Тепер настала черга відкрити двері Білого дому. Під час виборів я пообіцяв відкрити Білий дім для американського народу. Річард з Каліфорнії запитує, чому ми не можемо мати загальної системи охорони здоров'я. Я якраз хочу запровадити загальну систему охорони здоров'я, але я не думаю, що раптово змінити існуючу систему, до якої всі звикли, це найкращий шлях. Hi, Mr. President. My name is Alex. My name is Kristen. And I'm Mallory. Мешканка Джорджії запитала про ринок праці. Ми маємо бути терплячими і наполегливими щодо створення нових робочих місць. Я не думаю, що ми втратили усі робочі місця, які б могли втратити під час цієї рецесії. Жінці, родичі якої працюють в автоіндустрії, президент сказав, що незабаром оприлюднить план порятунку автовиробників, якщо керівники компаній погодяться запровадити кардинальні зміни. Якщо вони не хочуть робити зміни, які необхідні у цій галузі, тоді я не хочу, щоб платники податків допомагали їм. Одне з найпікантніших питань стосувалося марихуани. Його автор запитав, чи не була б легалізація та оподаткування марихуани корисною для стимулювання економіки. Я не знаю, що це запитання говорить про нашу інтернет-аудиторію, але моя відповідь – ні. Я не думаю, що це добра стратегія розвитку нашої економіки. Загалом 93 тисячі людей надіслали президенту понад 100 тисяч запитань щодо освіти, охорони здоров'я та ринку нерухомості. Самі ж вони шляхом голосування і визначили ті запитання, які було поставлено президенту. Марія Юнко, «Голос Америки».